Дитячі зимові дотики Demar Snowboarder мають привабливий зовнішній вигляд, декоровані яскравою аплікацією з маленьким сноубордистом. Матеріал верху – непродувний поліестер, який має водовідштовхувальні властивості. Термокаучук, що використовується при виготовленні підошви, сприяє збереженню еластичності навіть при низьких температурах та дозволяє уникнути ковзання. Чобітки фіксуються на нозі за допомогою широкої липучки велкро. Пришвидшує процес зування взуття. Можна підібрати оптимальну повноту ніжки малюка. Практичний знімний носок утеплений натуральною вовною. Його легко дістати та при необхідності можна просушити чи випрати при температурі не вище 40 градусів. Вага чобітків є досить легкою, ніжки малюка не будуть втомлюватись при довготривалих прогулянках. Ідеальний варіант для непосидючих малюків під час зимових прогулянок.